170-й концерт відзначають музичні заходи, які співають блюз за Україну. Сьогодні будемо говорити як з засновниками, так і з помічниками музичних заходів, де збираються музиканти для того, щоб підтримати військових. До нашої студії ми запросили Вадима Проценка, засновника музичного заходу, і Дарини Бацун, волонтерку, і дружину військовослужбовця. Ми зможемо сьогодні дізнатися, як ви починали ці заходи, хто приєднувався, як важливо зараз музикантам і людям, які підтримують культуру, створювати те, що буде допомагати військовим. Пане Вадиме, ви вже більше 10 років займаєтесь такою благодійною діяльністю. І розкажіть, будь ласка, чому виникла така потреба у вас і як приєдналися до вас інші музиканти і ті помічники, які створюють зараз ось такий блюз, великий блюз за Україну? Дякую за запитання. Дивіться, коли почалася війна, то я міркував, чим я можу допомогти армії. Ну, так як я військовий і музикант, то ми зібрали гурти і провели перший концерт. Ну, зараз буде вже 170-й концерт. Всі гурти відгукаються дуже швидко. І, наприклад, 8 числа, коли ми проводили концерт, я думав, що буде один гурт, а їх було 4. То кожен бажає зробити свій внесок. Є небайдужі люди, є партнери, є компанії, які там також роблять свій внесок. Кожен раз ми дивимося, то мені лист прийде офіційний від військових, то нам зателефонують, скажуть, що щось потрібно. От, наприклад, зараз ми там на рівні ГРМ та і ліки збирали там. От, то кожен раз це якісь питання такі оперативні. То, ну, і ми збираємо людей і гукаємо музикантів тоді, коли у нас є запитання конкретне. То, розумієте? То є потреба, і ви на цю потребу збираєте гроші? Так, хочу додати, що в мене немає НБО, НБФ, то ми все робимо безкоштовно. Все робимо безкоштовно. Як вам довіряють люди? Чи не питають, куди підуть гроші, замовники, наприклад? Та це замовники, це друзі, з якими я там спілкуюсь, наприклад, 25 років. То є такі вони гурти, вже вірять без різних питань. Без питань. Тому що стільки вже працювали, що, ну, і більш того, ми ж, коли щось робимо, то ми відповідаємо за це, і ми викладуємо це на соцсторінках, то це можна подивитися, все послухати, там, ну, прийти, перевірити, перерахувати. Наскільки складно зібрати людей і мати оту відповідальність, що будуть музиканти, що прийдуть люди, а це ж дуже важливо, щоб були глядачі, слухачі. Важко, і розумію людей, кому, звісно, не до праздників, і важко, і не мають, може, своїх можливостей. Ну, люди знаходяться, небайдужі, і люди, які розуміють, що щось треба, робити. І, в общем, якось ми хочемо зробити свято і тим самим чином допомогти, зібрати хоч якийсь відсоток чогось. І, ну, і хлопці дуже вдячні, бо це трошки турбота, і всі розуміють, що то нема людей байдужих. А ваш чоловік також має можливість від вас отримати допомогу, так, як від дружини, так. І ще і для тих хлопців, які знаходяться поруч. Так, він дуже в мене такий скромний, і в мене приходиться якось сказати, що те все добре, нічого не треба. А потім якось я розумію, то їм холодно, то їм ще гра, все понятно. Так що треба? Ну, можна. Знаєте, військові, мабуть, у своїй більшості такі і є. Вони розуміють, що людям зараз в Україні і так непросто, і що вже стільки віддають і віддавали, і далі продовжують. Ну, тобто всі розуміють, що важко, але треба. Іншого вибору немає ні у нас, ні у них, ні в кого немає. Ми не можемо зараз розділити одних чи інших, так? А нам просто потрібно згуртуватися, ну, і робити те, що ми можемо. Робить великі діла. Одно, а ми зараз бачимо світлини. Це з останнього концерту чи ні? Так, це з 8 лютого було. Це ж там, що я казав, що 4 гурти дуже виступали у нас. То дуже така тепла атмосфера. Розумієте, я так рахую, що українська армія, ну, на сьогодні це краща у Європі, і вона вже друга, не така, як була там у 2014 році, розумієте. То і військові дуже такі
скромні, як на українському. Скромні, скромні. Та і нічого вже так не просять, як колись там просили. Так. Але є потреби. Розумієте, є. Ну, наприклад, є компанія, яка вже три рази нам технічні засоби давала спеціальні. То Дніпровська наша. Во. І коли ми розуміємо, що щось потрібно, то ми вникаємо в це питання і стараємось допомагати. І ще один момент такий. Ви казали про людей, наскільки складно збирати. То я скажу так, що раніше хто тільки не допомагав. Зараз, це з 14-го року, так? Так, зараз вже такі, знаєте, всі стали такі. Ну, але розуміти, що зараз гарячіша фаза війни, якщо порівнювати з 14-м роком, то потрібно допомагати зараз більше. Так що як хто щось там рахує, що може там відсидітися, там, що ні, це наша війна. Пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Все ж музикантів збирати – це, мабуть, така справа теж важлива. І ви збирали вже різних музикантів. Хто брав участь у створенні концертів? 190 гуртів. Всі дніпровські відомі гурти і київські гурти. Приїздять теж? Так, і одеські, і харківські було два. То, скажіть, ось це вже стало як відомим і стало вже престижним, так, побувати у нас на таких концертах, на таких заходах. Це їх внесок, розумієте, то музиканти, на жаль, що вони не забезпечені люди. То ну так воно у нас. Це не там десь у Європі чи в Америці. Та й тобі чим, зараз чим вони можуть немає. Зробити внесок? Да. Ну і концертів нема, так. То чим вони можуть зробити свій внесок? Своїм виступом. То вони до нас приїжджають, і це їх є внесок. Це, коли ми зустрічаємось, обіймаємось, я вам дуже. Пане Вадиме, ви ж теж музикант, так? А який репертуар маєте на сьогодні? Ну, дивіться, то так, полюбляю, це ваше. Так, полюбляю дуже хард-рок, полюбляю дуже блюз. То для мене це головні напрямки. Чому блюз за Україну? Тому що це мій улюблений напрямок з музики. І ви і підбираєте таких музикантів, чи у вас різні є? Ну дивіться, 22-го у нас буде джаз. Ми не працюємо з шансоном категорично, ти розумієте, да. І ми не працюємо, це не наш формат. Ми не працюємо з низькопробною попсою. Хто у нас виступає, це гурти, які грають рок, які грають блюз, які грають джаз. А як ви відбираєте? Чи є, можливо, бажаючі, а ви кажете, ні, не можемо? Це дуже просто. То, наприклад, я спланував концерт, я викладаю в соцмережах то, що буде концерт. Хто може допомогти? Всі ці музиканти, вони ж зі мною на зв'язку, всі на мобільному телефоні, там, в соцмережах, розумієте. І вони дають відповідь. Хтось, наприклад, поїхав кудись там, чи зайнятий, то. А хтось може. І я вибираю, і все. Це дуже просто. То з музикантами зовсім немає ніяких питань. Ну, ви просто один одного розумієте. Так. Музика, вона ж така, знаєте, і треба музикою розуміти, а не розумом чимось іншим ще. Так. І не грошима ні це в якому разі. Це своя мова така. Так. А вам, як організаторці, мабуть, трошки складніше, тому що треба обирати саме той жанр, на який буде попит у тих людей, які прийдуть. Як ви це вирішуєте? Ну, гарне, щоб ці пісні були дарували гарний настрій. А тут... ви відбираєте, так, який буде репертуар у кожної з груп? Ні, репертуар ми не вибираємо. Пробачте, що я вклинувся. Це питання гурту. Угу. І скільки часу потрібно відіграти? Ну, ми збираємо всіх на 18.30, 18.30, розумієте. Починаємо до 19 і до 22 працюємо. То є такі гурти, які там закривають... ці 3 години з перервою невеликою. А є ж такі моменти, коли там 3-4 гурти, як фестиваль.
І виходить, що і фестиваль, і музична розрядка, і гурти можуть показати своє вміння. Десь є платформа, де вони можуть виступити, показати, що вони нового зробили. І тут виходить такий зворотній зв'язок з слухачем. І ми таким чином підтримуємо як і музикантів, підтримуємо військових, і ще й даємо можливість людям послухати гарну якісну музику. Тобто ми так от закриваємо такі три важливі аспекти нашого життя сьогоднішнього. Але як ви вважаєте, от на часі чи не дуже, щоб гучно звучала музика? На яка часі. Саме повинна музика на бути? На часі. Все на часі. Хто мені каже, там зараз там, ну, розумію, що коли там, наприклад, траур, то ми не граємо. Граєте, ні, звичайно. Ні, концерти там відміняються. Так, переносяться, не відміняються, переносяться. Але потрібно продовжувати жити. Якщо ми всі будемо ходити і дивитися в пол, розуміти, там, і плакати, то все життя закінчиться швидше ще. То це ж психосоматика, розумієте? Звичайно, погоджуюся. На 100%. Пані Наталя, плакати не варіант, так? Не плакати, ну, можна поплакати, треба, бо що робити, так? Але потім зібратися і йти далі. Але, ребята, гарно, от була група Неро, мені дуже сподобався їх репертуар, вони грали музику і українську, і популярну, бо для духу, для підняття настрою, ну, і всі якось так, хоч якби захід такий, скажімо, ми десь щось винуждені робити, але це було на одному подиханні, і весело, і гучно. Потрібно допомагати з гарним настроєм. Це енергетика позитивна. Розумієте. Гумор у війну, от як ви вважаєте, яким повинен бути, наскільки і чи дозовано? Я рахую, що гумор у війну має бути, але дозований. Тому що дуже багато ми зараз бачимо різноманітних стрімів. Ну, я коли включаю, мені переключаюсь, то таке слухати ні. Якщо ми там кажемо про якісь там виступи, наприклад, у столиці у нашій, так, там, перед Новим роком, там, так. Ну, це також, якщо це благодійність, то да, має бути. А якщо це комерція, то ні, не має бути. Так, тобто ми зараз працюємо всі на то, щоб мати результат, так? Так, так. І ось така згуртованість, вона якийсь період була дуже сильною, відчутною. І все ж таке послаблення трошки відчувається зараз. Як ви вважаєте? Ви відчули? І чому це відбулося? Ну, мабуть, що люди втомлюються, але я так дуже так думала, чому люди, ну, от, сидять і думають, що якось воно вирішиться в гарну сторону, але нічого не роблять. Я би хотіла б, щоб кожен зрозумів, що щось треба робити, треба. Навіть підтримати одне одного, не бути байдужим, байдужим не бути до сусіда, не бути байдужим до людей, які зараз у нас дуже багато переселенців. Бо бачиш, що, ну як, всі якось так отмахиваються, і вже це мене не стосується. Це стосується кожного, бо ми як єдине ціле. Це як кожен должен зрозуміти її, бо я ще працюю волонтеркою в пікарні, от теж, я знаю, що, ну, мене на той час в країні не було, і людей було дуже багато. Коли я приїхала, їх уже там не стало за півроку. І вже от ми скільки працюємо, вже в пікарні працюю 2 роки, і якось очереди, не, ну, як люди нові допомагають, люди не приходять. Не приходять, да, бо, ну, я не тільки, я знаю, в мене на вулиці живуть волонтери, які з 14-го року теж. І вони завжди теж пишуть клічі, завжди, люди, ну, зрозумійте, це ж не для мене, це для вас же, для вашого майбутнього. Ну, може тому, що якось суспільство треба, не знаю, популяризувати, я не знаю, бо чомусь от пішли оці негарні люди, які на волонтерстві просто заробили, да? І от цей негатив, і вкинули, от бочку меду зіпсувала оця ложечка, маленька, але та, ну, хотілося б, щоб люди вірили одному одному і підтримували, дуже би хотілося. З приводу пекарні хотіла запитати, які об'єми, куди відправляєте хліб? Ми робимо на госпіталі і робимо, як волонтери просять, на передову, в різні куточки. Як тільки от, робимо печиво. І скільки печиво рук маєте на сьогодні? На сьогодні у нас, ну, 6-8. От.
три, я ще три дівчинки. Маленькими ви гуртами, але да. Стараєтеся допомагати. Так. Все одно, так? Не залишайте цю справу. І, пане Вадиме, ну я врешті хотіла наостанок запитати вас з приводу того, як згуртувати людей і дати їм ще один поштовх. І кожного разу вже 170 концертів провели. І з кожним разом ви кажете, що все ж важче стає, так? Збирати гурти, збирати людей, донати збирати. Що потрібно для того, щоб все ж люди згуртувались іще більше, так? Щоб зараз знайшли оте, як то кажуть, друге дихання, чи яке воно вже, не знаю, третє, п'яте, десяте, так? Зараз вам приклад розкажу про сьогодні. Ну, поперед, що потрібно робити? Це розповідати про це, що відбувається, розмовляти з людьми. Я сьогодні йду до вас. На перехресті зустрічаю свого друга. Він каже, що такий сумний? Я кажу, нам потрібно для автівки запчастини. Каже, які? Кажу, такі. Пересилай мені. Переслав. Він же все купив. То потрібно розповідати про це. Людям потрібно розказувати, що ні, ми зараз там знаємо, скільки там дронів збили, та розумієте, скільки там москалів побили. Але у нас зараз заборонено поки що розповідати, скільки ми теряємо. А я вам дуже скажу, що це, мабуть, один к одному. Як військовий вам кажу, то ну, чудес не буває, то розумієте. То про це потрібно кожен раз розповідати. Ну, і якщо там, наприклад, є компанія, яка там чимось займається, то вона, люба компанія може чимось допомогти. Люба. Чим би ти не займався? Якщо ти бутік, то ти теж можеш допомогти. То розумієте, спідним бельйом, наприклад, там, чи панчохи, чи щось таке. Якщо ти ресторан, ти можеш також допомогти. Якщо ти там корпорація, ти також можеш допомогти, там якісь питання закрити. То про це потрібно розповідати. І сидіти вдома, нічого не робити, то я вам скажу, що тоді нічого не буде відбуватися. Ну, це так дуже хочеться, щоб усі зрозуміли. Ну, і я думаю, що все ж українці в більшості, майже всі зараз волонтери. І ми бачимо, тут кожного дня до нас приходять люди, які дуже багато вкладають. І вкладають і сил, здоров'я, грошей, усього. Усього, що вони можуть. І роблять можливе. Тому я вам дуже дякую, що ви збираєте музикантів, що ви зараз допомагаєте військовим. І дуже хочеться побажати вам сил та терпіння, наснаги для того, щоб продовжувати робити цю справу стільки, скільки це буде потрібно. А я вам дуже вдячний за те, що ви мені зателефонували і пригласили нас. Дякую вам. Дякую. Зустрінемося за декілька хвилин. Дякую.